Побили журналістів і потрощили техніку. Так розпочався позаплановий перерахунок бюлетенів у 50-му окрузі у Покровську. Хто бив журналістів і чому голоси вирішили перераховувати не в приміщенні ОВК? Про це далі. За рішенням суду, перераховувати бюлетені на виборчому окрузі номер 50 мали аж у суботу. Та члени комісії несподівано вирішили зібратися та ще й змінили місце підрахунку. Коли ж до приміщення намагалися потрапити двоє журналістів місцевого видання, їх просто побили. За словами постраждалих, до них вийшов політтехнолог міського голови Руслана Трибушкіна та насильно затягнув оператора в будівлю. А вже там журналістові завдали ударів, відібрали та розтрощили камеру, видаливши всі записи. Визволити оператора допомогли екіпажі поліції. Нашого працівника випустили, в нього були наявні ознаки того, що його били. В нього на лбу там царапини, спадини, синці, на ножці, на області грудної клітки. Так. І в нього дуже був морально подавлений стан, тому що в нього відібрали камеру. З камери витягли флешку, на якій був там матеріал, який ми сьогодні відзнімали на ОВК номер 50. Видали весь цей матеріал, пошкодили камеру, його, я ж кажу, його побили, його пошкодили майно, йому погрожували, йому казали, чи не боїшся там ти далі тут жити, і ти не знаєш, куди ти заліз. За словами журналістів, новина про те, що комісія вирішила зібратися, здалася їм підозрілою. Адже не раз членів ОВК ловили на спробах фальсифікації результатів на користь Трибушкіна, на вкиданнях бюлетенів і на вмисному пошкодженні протоколів.